Книга «Символ міста. Найстаріший палац» розповідає історію Потьомкінського палацу, зараз палац студентів ДНУ. Автори книги Ігор Кочергін та Валентин Старостін більше 10 років проводили дослідницьку роботу задля того, щоб розкрити історію будівлі, якій вже більше 230 років. Проте це не єдиний краєзнавчий твір такого масштабу. Ця книжка унікальна тільки тим, що вона розповідає про найстарішу будівлю нашого міста. Потьомкінський палац або палац студентів імені Гагаріна Дніпропетровського, тепер вже Дніпровського національного університету. А в цілому, фактично, вже є ціла така бібліотечка науково-краєзнавчих видань, присвячених різним аспектам життєдіяльності нашого міста, тому що в цій серії також є і про людей, і про парк, наприклад, парк Шевченко, є і про Олександра Поля теж моя книжка. Протягом свого існування найстаріший символ міста встиг побувати резиденцією князя Потьомкіна, дворянським будинком і навіть санаторієм. Зараз же він слугує науково-просвітницькій діяльності Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Там і пройшла презентація книги. Палац студентів, його історія пов'язана з нашим університетом вже більше 100 років. Все розпочалося ще в 1918 році, коли тут відбулися перші лекції. І з того часу в повсякденному житті до сьогодні ми використовуємо площі палацу студентів для різних потреб. В першу чергу це для освітньої діяльності. Книга «Символ міста. Найстаріший палац» вийшла тиражем близько 1000 примірників. Відкрити невідомі сторінки історії Потьомкінського палацу вже можна у бібліотеках міста і, власне, у самому палаці. Олена Пічуріна, Олександр Наумов, новини 9 каналу.